Нинішня війна для героя наступного сюжету стала другою за його 21 рік. Спершу Станіслав воював у складі одного з добровольчих батальйонів, а потім пішов у Нацгвардію. Перед повномасштабним вторгненням встиг демобілізуватися, приїхати додому та відпочити. Всього місяць. А вже 24 лютого прийшов у військкомат, став снайпером у Держприкордонслужбі, воював на Луганському напрямку та отримав важке поранення. Нині захисник завершив реабілітацію та чекає наказу на повернення в стрій. Відчуття у мене таке було, не спав всю ніч. Ну і потім зранку вже почались новини, вже почав читати, вже зразу почав збирати свої речі. Я знав, що дуже довго вдома я вже не сижу просто. Так, для Стаса почався ранок 24 лютого. Хлопець перед цим повернувся зі служби у Нацгвардії. Встиг місяць перепочити, на фронт потрапив разом із прикордонниками. Якраз на заході країни формувався підрозділ, що після навчання та злагодження рушив у пекло війни на Луганський напрямок. Дуже кровоуправлені бої. Там просто рівняли гори з землею. Там їх просто зрівнювалося. Посадки. Будинки жилі в селі. Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Тошківка, Вовчоярівка, Устинівка, міста та села Луганщини, які ворог неодноразово намагався захопити під якусь пропагандистську дату. Наші тримали позиції, поки було що тримати. Ворог же нищив усе – від погріба на подвір'ї до посадки в степу. Може хтось скаже, що у них там стара зброя ще. Ну, вона стріляє, вона вбиває людей. І в них за рахунок своєї кількості, за кількості людей, живої сили, за кількості техніки, боєприпасів, вони вигравали у нас на той момент. Це ще був літом якраз, тепло було, там запах не дуже був. І вони своїх трупів навіть не забирали взагалі. Взагалі не забирали вони своїх людей, вони просто по них йшли. Тоді ворог уперше застосував заборонені міжнародними конвенціями фосфорні бомби. У разі потрапляння таких осколків на тіло, хімікати випалювали наскрізь. Ворогу на Лисичансько-Сєвєродонецько-Попаснянському напрямку довго не вдавалося просуватися вперед. Коли ж вдалося захопити хати на околицях, рашисти починали мародерити. Я особисто бачив, як він біжить, кидає автомат, кидає свою зброю, а на спині несе унітаз. Йому автомат був неважливий, йому треба було унітаз просто. Я це на свої очі бачив. Бачив Станіслав росіян і через снайперський приціл. Під час одного з боїв витягав з позицій своїх поранених побратимів. Цієї миті прилетіла ворожа міна. Дістав поранення в руку, множинні осколкові та перелам кісток. У зв'язку з цим пораненням навіть в руку я допомагав медику нашому. Далі перев'язували хлопців з тяжкими пораненнями. Як проводили евакуацію, евакуацію вже не пам'ятаю. Після лікування та реабілітації снайпер повернувся до місця несення служби. Тут продовжує тренуватися. Наша перемога настане тоді, коли ми вийдемо на адміністративні межі, які були до цього, навіть до 14 років, які були адміністративні межі. 91-го року, так? Так, на кордони 91-го року. Коли ми вийдемо, ну, навіть після цього, я думаю, воно Росія не зупиниться. Один з варіантів, якщо так все-таки складеться, що держави, як Російської Федерації, взагалі не буде. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.